понеділок, правда, Джо? Це точно, Гай. Недоброго дня. Чудового дня. Тим лягти на підлогу! Гей, бат, здається, має статися щось більше. Більше за що? За наше щоденне життя. Буде стрілянина. Зіб'ють когось. Візьмуть у заручники. Тим лягти на підлогу! Сьогодні все буде інакше. Вітаю! Гай, ну не варто, не треба, чувак. Може, й треба. Це якось стрьомно. Він ліг спати. Яке спати? Чувак помер! Він стомився. Так рекреаційні наркотики штирять. Гай, наш світ – це відеогра. І тут повно поганців. Я рулбрейкер. Карта прихована, колода цяцькована. Нам потрібен ти, хороший хлопець. О, я вибачаюся! О, чорт! О! Застрибуй! Там у тебе що, ствол? Ні. Що? Там їх двійко. О! Я не буду хорошим хлопцем. Я буду неймовірним. Гаразд. Це, пупсику, заявочка на довічну незайманість. Пішов. Суїзі!